Питання земельної реформи стало головною темою обговорення учасників тематичного круглого столу. Він відбувся в приміщенні Вінницької облдержадміністрації. Докладніше в нашому сюжеті. Земельна реформа назріла та є необхідною. Так зазначили учасники круглого столу, присвяченого цій темі. Засідання відбулося в приміщенні Вінницької облдержадміністрації. На думку фахівців, саме вдале вирішення земельного питання є важливим для розвитку аграрного сектору та держави в цілому. Реформи відбудуться і адміністративно, в перспективі, і територіально, і ті реформи, які започатковані президентом. Відповідально заявляю, що я впевнений в тому, що реформи відбудуться і модель влади буде сформована таким чином, що буде працювати в кінцевому підсумку на інтереси людини, її соціальні гарантії і добробут. За словами учасників круглого столу, в першу чергу змін потребує земельний кодекс. Зокрема, необхідно спростити процедуру отримання громадянами документів на землю, аби вона була прописана в самому законі, а не в підзаконних актах, які зачасту нівелюють положення основного документу. На думку фахівців, це дозволить уникнути корупції та захистить селян. Для того, щоб людині виготовити проектну кошторисну документацію, проектну з документацією відведення, зробити весь пакет документів для того, щоб дійти до фінішу і отримати нарешті державний акт на право власності, це маса коштів, це маса черг, це маса корупції, це маса зловживань. Фахівці вбачають проблему і у ціні на українську землю. Вона на порядок нижча, ніж в країнах Європи, зокрема у сусідній Польщі. Цим користуються іноземні інвестори, скуповуючи та орендуючи її за заниженими цінами. Відтак, бюджети недоотримують енну кількість коштів. Нормативна грошова оцінка сьогодні, ну, не мінялася вже 20 років, вона явно занижена. Ну, не може бути у Польщі 5 тисяч доларів, у Франції середня ціна 7,5 тисяч євро. Землю, в яку для того, щоб отримати порівняльний урожай із українською землею, вкладається в 50-80 разів більше коштів, і українська земля має коштувати від 8 тисяч гривень до 18 тисяч у найкращих регіонах. Такі тематичні заходи проводитимуть і надалі. Адже, на думку спеціалістів, вони дають змогу виявити проблемні питання, аби уникнути їх при формуванні остаточного проекту земельної реформи.